7 ракетних ударів завдали росіяни за минулу добу. Працювала і ворожа авіація, 35 атак. Більше про оперативну ситуацію в українському небі поговоримо зараз з Юрієм Ігнатом, речником командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Доброго ранку. Отже, насамперед, якщо можна, розкажіть, будь ласка, коротко, що відбувалося в нашому небі протягом доби? Ну, давайте почнемо, мабуть, з обстрілів С-300, знову ж таки, російський терористичний удар ракетами по Харківщині. На жаль, є загиблі, на жаль, є дитина, яка тільки народилась на світ. І тому це ще раз потрібно доносити до наших західних партнерів цю інформацію, що окупанти б'ють. Ракетами б'ють, гинуть цивільні люди, і нам потрібно більше захисту. Безумовно, противник атакує по всій лінії фронту і ракетами авіаційними, не лише от власне ті, що летять по балістичній траєкторії. Це перш за все ракети Х-59, які часто випускають і по Полтавщині, і по Харківщині, і по інших регіонах на півдні нашої держави. Ця ніч обійшлась без дронів, але все ж таки ми бачимо активність і ворожих БПЛА розвідувального типу, і також бачимо застосування тактичної авіації, як армійської, так і вже винищувачів, які завдають ударів авіаційними засобами враження, тими ракетами, які я назвав, і керованими авіабомбами, які фактично щодня випускають по передній лінії. Ну, оскільки, пане Юрію, минулої ночі росіяни обстріляли і Херсон, я на тлі оцієї трагічної події запитаю, якщо дозволите, про обстріл міста 2 лютого. Поясню чому. За інформацією порталу «Мілітарний», у той день Росія вперше використала для обстрілу Херсона, ну це я цитую, новітні високоточні авіаційні ракети класу «Земля-повітря» «Гром-1». Про що це, на вашу думку, свідчить? Про розвиток ракетної галузі ворога чи, наприклад, про використання там усього, умовно, усього, що можна? Ну, якщо поритися в Вікіпедії, навіть звичайному користувачу, можна побачити, яка широка розвинена ракетна галузь у Росії. І не виключено, що в них є достатньо різних засобів для того, щоб завдавати ударів. Ми з вами частіше за все обговорюємо атаки ракетами таких найпоширеніших типів, так, які Росія застосовує. Це і калібр Х-101, Х-59. Це частіше за все. Ну, звісно, що іскандери і кінжали. Ну, але є С-300, є Х-22, Х-35, є онікси. Ну і, власне, наземні оперативно-тактичні комплекси, які Росія може ще застосовувати. Тому я не маю інформації стосовно цього конкретного випадку, але Росія буде, мабуть, застосовувати якісь і нові розробки, випробовувати їх на полі бою. Ви бачите, що усього там вже 2 роки війна, і за ті 2 роки вже і Україна навіть доволі таки багато чого зробила, вивчаючи це все в бою, в бойовому досвіді і випробовуючи в цих умовах. Тому тут дивного нічого не має бути. Нам потрібно нарощувати своє виробництво різних ракет, різних типів, ну і ударних БПЛА безпосередньо, про які ми постійно говоримо. Напередодні президент здійснив візити у 3 області, і, як повідомляють, серед питань було зміцнення і РЕБ, і ППО в регіонах. І з повідомлення останніх тижнів ми знаємо, що в Україні більше систем ППО від партнерів. Як би ви оцінили темпи так званого закриття неба за рахунок систем ППО і РЕБ? І чи існує взагалі перспектива повного закриття? Чи це утопія все ж таки? Ну, ви бачите, що я завжди досвід Ізраїлю от в ці буремні часи привожу, відповідаючи на такі такого типу запитань, тому що Ізраїль невелика держава, має, мабуть, і РЕБ, має там системи раннього оповіщення, має найкращу протиповітряну оборону у світі, але коли противник завдає масованого удару, намагаючись подавити систему, перевантажити, вірніше, систему протиповітряної оборони, ну тут ніяких 100% вам не вийде, тому що банально не буде вистачати засобів, щоб все це, що летить, порівняно дешеві засоби повітряного нападу можуть летіти поруч із потужними, дорогими і так далі. Це все відбувалося от в ті дні нападу, наприклад, Ізраїлю, і це все відбувається фактично у нас під час таких от масованих ударів. Україна велика територія, перекрити
Ну, тут треба на кожному квадратному кілометрі не поставиш ППО, це зрозуміло, але певні кроки робити з прикриття об'єктів, перекрити лінію фронту, принаймні, там наростити, це можливо, але потрібно мати достатньо далекобійних систем, таких як Patriot, мати інші системи, які будуть перекривати вже середнього радіусу дії, в іншому ешелоні, це IRIS-T, NASAMS, ну і мале ППО, ППО сухопутних військ, яке буде прикривати нас від нальоту масового шахедів і так далі. І не забувайте про системи РЕБ, звичайно, збити з курсу і приземлити ворожий ударний дрон чи розвідувальний дрон, можливо, за допомогою цих засобів. Україна нарощує їх, власне виробництво є, є іноземні партнери, які нам поставляють теж системи РЕБ. Ну і навіть цивільні виробники в Україні теж активізували роботу в цьому напрямку. Ну і ще один варіант – авіація. Безумовно, прикрити з повітря. Авіація – це теж частина протиповітряної оборони. Багатоцільові винищувачі, особливо ті, що можуть успішно вражати ракети, дрони різних типів, окрім балістичних, розуміло, можуть робити це з повітря. І там, де працює ППО, там винищувачі, зрозуміло, що не буде в тому районі. Вони будуть перекривати інший напрямок від повітряних атак ворога. Тому чекаємо з нетерпіння ті ж самі винищувачі для посилення. Разом із системами ППО, про які казав і глава держави. Пане Юрію, дуже вам дякую за ваш коментар, за вашу розмову. Вам і вашим колегам за роботу, яку ви здійснюєте на тому, що є. І досить успішно, як ми бачимо останнім часом. Дякую. Про оперативну ситуацію в українському небі та перспективи його захисту ми говорили з Юрієм Ігнатом, полковником, речником командування повітряних сил ЗСУ.